Пенза – сичужний розсільний сир, виготовлений з овечого, коров'ячого, козячого або суміші овечого молока з коров'ячим за допомогою ферменту з натурального сичуга сільської худоби. Зазвичай білого кольору, зовні нагадує домашній сир. На Закарпатті його виготовляють у гірських районах Рахівському та Міжгірському. Цікаво, що у всіх господарів вона різна на смак, хоча здавалося б, молоко овець однакове і готується продукт за одними і тими ж самими рецептами. Візьмете файно, кажуть, посолена і було пахло так ємом, бужана, полинська брензя по смаку має бути вкусна. Брензя собі готовлюється з сира. Перше, треба його покоптити, перемолоти, і ось така виходить брензя, посолена, дуже смачна. А потім після сира робити воду, дуже вона теж смачна, солодка, а й дітям можна їсти. Ну, вона має бути біленька, чистенька, мають бути дірочки на сирі, так як у нас є. Вона робиться не солена і не кисла. Овечий сир переважно солодкий. Він солодкий. А як він уже викисає, він має таку прикрасність. Звичайно, що бриндзя – продукт на любителя. Багатьом людям не подобається її запах, комусь вона не до вподоби і на смак. Проте чимало людей можуть споживати її в якості добавки. Наприклад, у традиційні гуцульські страви – токан чи бануш. Оце баба перекладуванка. Дивіться, вона якби токан чи мамалига, хто як знає. Перекладаємо її шарами з бриндзею. Далі все, що бачите, також. А це магришник. З кукурудзяної муки, такий корж, він як милайний ніби. Але там додаємо гурду, теж сировечий, ну і зелень. При виборі бренді покупцеві варто звернути увагу на кілька критеріїв. Продукт не має бути гірким, а тим більше солоним. Сир повинен мати специфічний запах. Натуральна брендза повинна мати ламку, але водночас крихку консистенцію. Щодо забарвлення, то вона має бути сніжно-білою, а про її користь годі й говорити. Споконвіків брендза була основним елементом здорового харчування горян.